Вітаю, друзі. Дійсно, зараз я знаходжуся на вулиці Михайла Омеляновича Павленка, і по дорозі сюди ми проїжджали не одну адміністративну будівлю, і дійсно вивішені українські прапори, люди такі на підйомі, і взагалі вони всі за єднання, якби. І до того ж, єднання відбувається і у питанні столичних забудов. Ось позаду мене Печерський торговий центр знаходиться, який знаходиться у першому історичному ареалі. І от його планують знести, ну, будівлю якби типу реставрують, і на його місці планують побудувати 18-поверховий торговий центр. Ось тут єдиний, як кажуть жителі Печерська, у їх районі великий супермаркет продуктовий, який планували зачинити від 1 березня. Але, як ми вже бачимо, он є стрічка, яка говорить про те, що вже він зачинений. Люди, які підходять сюди, вони дивляться і бачать, що шлях закритий, а оголошення є тільки таке, що найближчий продуктовий магазин знаходиться за 200 метрів біля переходу в бік метро Арсенальна. А власне, в чому відбувається єдність? Учора відбулася комісія УКМДА, яка розглядає епатажні, так би, забудови у місті Києві. Там зібралися як представники громади, так і представники від забудовника. І я особисто там побував, і скажу я вам, що поки що на першому етапі переговорів вони дійсно знайшли, так би сказати, компроміс, знайшли, так сказати, шлях до єднання. Дивіться, вони запропонували запросити мера столиці на наступну зустріч, а також запросити представників ДІАМ, які, власне, видали дозвіл на цю забудову. Від громади Печерської був Валентин Сорочинський, який розповів про вимоги, власне, народу. А від забудовника був Владислав Миколаюк, який у з 2007 року вже займається, власне, ось цим проєктом. Зараз вони дійшли тої згоди, що забудовник надасть усю достовірну інформацію, всі пакети документів і дані про те, що ця будівля знаходиться у дійсно аварійному стані. Тобто вентиляція не працює, якісь перекриття вже навіть зруйновані. І він може бути, ну, просто ця будівля може бути просто небезпечною. Тож домовилися продовжити на наступній комісії УКМДА, а нині ж жителям Печерська потрібно брати з собою якісь пакети, якісь рюкзаки, тому що чую я, що за продуктами їм доведеться ходити далеко. От така ситуація зараз на Печерську, поблизу закритого супермаркету на Печерському торговому центрі.